Як і обіцяла, сьогодні у нас дракони. Це, до речі, дочка, якщо. Ну, в мене тут дуже розвито, так що не думаю, я вам просто все покажу і перейдемо навіть в цьому відео до, як ви думаєте, кого? Так, правильно, жар птиць. Я їх не покажу, так, це дочка. Зараз я вас із сімейством познайомлю. Це Рефлекта мама. На червона і вогняний дракон. О, пам'ятаєте, ось в жар-птицях були дуже похожі ті от. Ой, куди я зайшла? О, і бач, карту зайде. О, тут звичайне. Тут той. Ай, може тут вулкан, тут, бачите, тут вулкан. І тут посередині бос, на якого ми можемо прямо зараз навіть напасти. Тут пустиня, в пустині бос. І он тут ось самий простіший бос. Чесне слово. І, звісно, ми будемо бити тільки босів. І тут і дракон, динозавр, Рекс. А на цьому немає боса. Давайте підемо на зимового боса. Я вам всіх ще не показала. Це Орел. Тато, він льодяний дракон. В нас тут є 4 стихії. Це ось вогонь нас Рефлекта, лід, земля і вітер. Але я вітру не брала, взяла Рефлект Лілі, це якби дочку, за вогонь. Щось мені не дуже вітру хотілося. І Валентин. Він з землі, тому він такий зелений. Окей, давайте візьмемо Рефлекту. І йдемо на боса. Давайте вам так поки що. Пауза є тут. Я думала, що мене знімає, тому що я нову програму закачала. І мені тут дуже незвично. Окей. Ось то в зимі. Той бос. Самі легше, чесне слово. Це в пустині. Страшне, не дуже легке. Це вулкан, біля вулкану. А це Рекс той. Найвредніше. Його перемогти саме довше і мучительніше. Ми зараз йдемо на найлегшого, потім, напевно, підемо все ж таки на Рекса. Знаєте що? Я хочу виповнити, тут є такі завдання. Тут зараз. Ось, отримати всі кольори. А знаєте, де тут кольори? Зараз. Ось. І тут нам потрібно ще зараз. 25, ми його можемо мати. Он цей у нас є, цей є. Я його хочу. Він за 40 тисяч. Слухайте, у нас же є один із за скільки оці були? За 95, ні, не цей. По скільки он ці? Вон ці сказали. По 82 тисячі. У нас вже є. 82 тисячі. У мене було 90 з чимось. Окей, зараз ми за Рефлекту. Стоп, зараз. Ні, привичний скін. Так? Все, погнали. Ось вони летять з прискоренням. Я ж кажу, так, жар-птиці літають без прискорення. Ви бачите, вода навіть міняється. Тут ніби, звичайне. По воді вони якось швидше пливуть навіть. Пливуть. І тут і ось. Я хочу, щоб ми зараз спустилися. Приземляйся. І йдемо по воді поплаваємо. Ясно, я можу плавати? Ні, тут дуже маленька вода, блін. Всюди малюсенька вода. Окей. Ми тут пішли на боса взагалі-то. Зараз я вам покажу. От дивіться. Наші Рефлекти, дивіться, 61-й. В смислі? В смислі ти молодший за свою жінку? В смислі? То просто рівень, в Лілі 55-й, і то самого меншого. Окей, тоді йдемо за нього. От дивіться. Він такий прикольний у нього скін. Все, не рухайся. Приб'ємо тебе.
Не рухайся. А я тебе якщо приб'ю. Так, до речі, можна і дракона того, що над вулканом прибити, щоб он цей постійно його заморожував. І он тут і має бути троль, і я, пожалуй, візьму. Що я зробила? Що я зробила? Кого я так затопила? Так, я вже вернувся, на 5 хвилин, походу, знімаємо. Знімає? Ти знімаєш? Та, походу, так. Ого, в нас терпалів стільки. Треба ще добавити. Опа. Ну окей, ми не за тим прийшли. Потім бали собі лучше. Алло, де мій любимчик? Мислі. Він там за горою, блін, точно. Ось озеро, і він біля озера. До речі, майже кожен бос, дивіться зараз. Цей бос біля озера. Ця теж недалеко від того. Ну, хіба що на вулкан, а він тут взагалі тільки злетіти знизу. Не звертайте увагу. Ось ми вже майже треба, можна буде включити прискорення. Ой, Ростик, мама знову з Ростиком смариться. Тому що то вредний жулік, так скажемо. О, бачите? Зараз я його приб'ю, він мені навіть нічого не зробить. От все. Зараз я так приб'єм. Дивіться, я його б'ю, а він мене ні. Тому що я вмію літати, а він ні. Що в мене є он така штука, ті ще вогняних драконів. І усьо. І усьо. Так, давайте ще його приб'ємо. Слухайте. Зараз в мене раніше були завдання, але я виконала всі. Тому зараз я вільний дракон, без ніяких завдань. Ну, хіба що... Треба ще зараз кимось побитися, щоб мого чоловіка, так скажем, піднявся на рівень. Я ж б'ю їх і тих, а вони мені типу допомагають. Опа. Я ж казала, піднявся вже. Вот того Валентина скоро буде. Добре, там когось приб'ємо. Ще. Знімаю. Ой. Все. Я зараз приб'ємо його і йдемо на... Самі знаєте куди. Валентинчик. Лілі чи я? От тепер буде в мене, потім Лілі. Потім нього, потім нього. Ну окей, я ставлю на паузу і йдемо до наших жар-птиць. Оце ми заходимо до жар-птиць і зараз тут кожен собі наб'є 20 рівня і поспимо. На цей раз я б хотіла хлопчика і назвати його... Я не знаю, як його можна назвати. Нехай буде Марс. Буде у нас Марс. Дивіться, в тата Локі, це не 16. І в мами вкинули якимось чарівним способом теж накрасти 16 рівень. Що це таке? Ну, може за малишку піти? Грати, ага. Це за неї помирає. Які ти маленькі, які ти гарненькі. Гаразд, нам зараз потрібно от сюди. Ні, стоп, ті... Як назвати твари? Ні, не лава. Тут ось. Не ад, так скажем. Давайте з прискоренням. Мама, тато, ходіть. Мама, тато. Мама, тато, ви... Сейчас. Ой, ну гаразд, давайте зараз будемо за тата. Локі. Леона. Ой. Обходить ці гори, там то вже наша ціль, так скажем. Дивні звуки. Але
смислі? В смислі? Я ж вам казала нападати? Господи. Полетіли. Того коня вже наруште. Що то було? Об'ясніть мені хто-небудь. Жах. Літім. Прилетіли і перша здобич уже під низом. Ну так. Якось так. А де ти є? Я тут здобич. А вон де він. Давайте тепер чуть-чуть переб'ємо. Мені вас треба на завдання. Я цю штуку заберу. Гаразд, летимо далі. Ні, таких нам поки що не потрібно. Ага, там, походу, є красті. Кого нам треба? Нам треба один, а там є два. Буде нападати два, приб'ємо два. Блін, там зразу ці є. Щоб їх не загубити. Я на одного. Ну, ти сам нарвався. Окей, десь в тій стороні мали бути ще і ось. Є? То не вийдіть звідси. Може вас пробити. Таня, пожалію вас. Хе-хе. Ось і той. Хопа. То я без прискорення літаю. Нічого собі ти живучий. Господи. О, знаєте, що я зроблю? Так з динозавром. Сюди йде. Стати треба на край і нижче. Взагалі його в воду заманити. Де ти є? От ти робиш. І ось. Там ще один є. Я тебе в воду заманю. Можна? Ну, це капець просто. Щось зараз прискоренням, щоб вони мене точно не наздогнали, так скажемо. Чуєш, то може ти мені допоможеш, а не будеш до мене тим стояти? Лицем. О, я 18-го. А він? А що, однаково? Я 7. А я зараз хто? Ні, я Локі. Жесть. Так, усе. І бачите, у нас 52 тисячі є. Угу. Хто там далі на завдання? Все ясно? Ні, баз нам не треба. Нам треба одних штук заразних. Треба 20-го левела нам. От що нам треба. О, там хтось є? О, ні, нам таких не потрібно. А такого, походу, треба там. Того. Ти знаєте що? Я думаю, що на сьогодні хватає. Тому підписка, лайк, всім чмок, всім пока!